Зневажлива російська влада вважала Україну легкою здобиччю та завела себе в глухий кут. Її військові гинуть на чужих війнах, а народ бідніє на очах. Та навіть маючи такого паршивого сусіда, ми переможемо. У випуску дивіться, коли покращиться система протиповітряної оборони України. Хто передав нашій армії станції контрбатарейної боротьби? Яка російська зброя була застосована проти сил АТО на Донбасі? Чому Кремль кинули з вертольотоносцями типу «Містраль»? Та де показали перший в світі друкований безпілотник? За час проведення антитерористичної операції на Донбасі загинуло майже 8 тисяч осіб. Вдвічі більше дістали поранень. І не лише з радянської зброї. Адже проти українських воїнів застосовували також зразки з російським маркуванням, які не купиш у супермаркеті, не виміняєш у прапорщика на складі. У 2014 році анексія Криму переросла у війну на Донбасі. На території Донецької та Луганської областей росіяни почали випробовувати новинки свого військово-промислового комплексу. У місті Шахтарськ Донецької області терористи вели вогонь із ракетно-гарматного комплексу «Панцер-С-1», який стоїть на озброєнні армії Росії. Згодом засвітили реактивну систему залпового вогню «Буратіно» та ЗРК «Стріла» 10М. Росіяни випробовують на українських воїнах ще й нові боєприпаси. Наприклад, українська система БМ-21 «Град» та російська «Торнадо Г» ззовні тотожні. Проте відрізняються дальністю дії та начинкою снарядів. З російських сучасних «Катюш» було обстріляне село Зеленопілля. І цим агресор не обмежився. Бойовики на Донбасі застосували проти українських військових боєприпаси, осколки яких за розміром від міліметра до півтора сантиметра. Снаряд детонує у повітрі, накриваючи площу ураження дрібним дощем із металу. Уламки такого снаряду приносять людині надзвичайно важкі страждання. А вийняти з пораненого дрібні осколки металу практично неможливо. Торік узимку російські найманці зі зброї, забороненої мінськими домовленостями, завдали удару по Краматорську та штабу АТО. Є підтвердження щодо використання новітніх систем залпового вогню, зокрема, які мають касетні боєприпаси. І саме враження, яке отримали мирні мешканці Краматорська, це саме було якраз використання нових систем залпового вогню російського виробництва і касетних боєприпасів. Неподалік міста Щастя терористи використовували систему «Корнет». Свідченням цього стали знайдені уламки снарядів. Цей протитанковий ракетний комплекс, на відміну від старих зразків, оснащений лазерним наведенням ракети на ціль. Російська Федерація застосовує на Донбасі весь спектр того озброєння, яке вона має, достатньо сучасного озброєння, і випробовує їх можливості в реальних бойових умовах. Також цілком ймовірно, що у війні на Донбасі росіяни використовують заборонені Женевською конвенцією кулі зі зміщеним центром тяжіння. Солдат Єгор Замета, який проходить лікування у Київському військовому шпиталі, зазнав поранення в живіт. У чоловіка пошкоджені чи не всі внутрішні органи. Зачепило то, що я сказав, поперек відростки позвонків на виході. Тобто вихід на нього на спині. Вона вже назад не поверталась, йшла спереді. Здійснювала такі рухи, які вони називають кувиркові рухи, і під час цього виникли значні пошкодження. У 2009 році російська армія активно закуповувала ізраїльські безпілотники, такі як «Пташине око 400», «Айв'ю», «МК-150» та «Шукач МК-2». За них Кремль виклав 500 мільйонів доларів. Таке рішення Білокам'яна ухвалила після війни у Грузії у 2008-му. Тоді засоби радіоелектронної боротьби та розвідки були ахілесовою п'ятою армії РФ. Тож до збройної агресії проти України росіяни готувались серйозніше. Вони уклали угоду з ізраїльською компанією «Israel Airspace Industry» на ліцензійну зборку на території Росії, а саме на Уральському заводі цивільної авіації безпілотних літальних апаратів «Сьочер» та «Бьорд-Ай». Вони отримали назву «Застава» та «Форпост». І, в принципі, після цього вони прийняли їх на озброєння і застосовують. Приклади застосування ми бачимо на Донбасі. Після грузинської війни були удосконалені і російські системи радіоелектронної боротьби. Приміром, «Красуха-4», в народі «Чебурашка», здатна глушити будь-які радіосигнали в радіусі 300 кілометрів. Саме за допомогою цієї системи російські військові перехоплювали управління деякими безпілотниками та викрадали їх. Також створювали радіоперешкоди, не даючи злетіти дронам. Моніторингова місія ОБСЄ неодноразово заявляла про те, що бойовики терористичних ЛНР і ДНР блокують сигнали супутникової навігації
навігації та безпілотних літальних апаратів-спостерігачів. Росіяни не розвивають сучасні військові технології, а вичавлюють останні із досягнень ще радянських науковців. Тож Донбас став не полігоном для випробування нової зброї, а кладовищем для знищення старої техніки. Цей тиждень був доволі насиченим на новини у військово-промисловій сфері України і світу. Тож у наступні кілька хвилин маєте можливість дізнатись про найважливіші з них. Президент Петро Порошенко на Львівському литовищі передав українським військовим американські радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби «Анти-ПКЮ-36». Ці системи здатні під час бою передавати дані про вогневі засоби ворога та дозволяють їх знищити на відстані до 24 кілометрів. На опанування технікою президент дав військовим 3 тижні. Пріоритетним завданням на 2016 рік буде відновлення потенціалу сил протиповітряної оборони. Це модернізація і придбання нової техніки та формування підрозділів. Процес відбуватиметься із врахуванням методів застосування російської авіації в Сирії. Нагадаємо, зараз Збройні сили України мають 1 діючу ракетну бригаду. Національна гвардія продемонструвала стрілецьку зброю, яка буде у спецпідрозділах поліції «Корт». Це пістолети, гвинтівки, кулемет та гранатомет від держпідприємства МВС України «Форт». Зброя для корпусу оперативно-раптової дії підбирається експертами та спеціалістами. Після випробувань воно буде замовлене правоохоронцями. Кабмін розглядає кілька варіантів об'єднання активів держпідприємств «Конструкторське бюро Південне» і «Південний машинобудівний завод». Це хочуть зробити для спільної діяльності у ракетобудуванні. Процедуру опрацьовують представники Міністерства фінансів, Фонду держмайна та Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Україна домовилась з Китаєм про закупівлю літаків «Хонду L-15», які оснастять нашими двигунами. Збірку навчально-бойових машин попередньо планують на Одеському авіаційному заводі. Літак не поступається американському винищувачу F-16. Він має бойове навантаження у 3 тонни, радіус дії 550 кілометрів та максимальну швидкість 1715 кілометрів на годину. На Луганщині, поблизу села Гречишкіно, сталося ДТП за участю військових. КАМАЗ виїхав на зустрічну смугу траси Сєвєродонецьк-Новоайдар та зіштовхнувся з військовим автомобілем КРАЗ. Пасажир авто-порушника та жінка-військовослужбовець загинули. 7 бійців та водій КАМАЗа дістали поранення. На Уралвагонзаводі заявили про створення дослідно-промислової партії танків Т-14 «Армата». 20 одиниць бойової машини обіцяють передати у війська ближчим часом. Перше його побачили під час тренувань до 70-річчя Дня Перемоги, коли танк заглух посеред Червоної площі. Після падіння цін на нафту проект став тягарем для Росії. Азербайджан завершив будівництво корабля класу «Саар-62» для своєї берегової охорони. Спустили зразок на воду 9 вересня цього року. Ще один такий в роботі. Довжина судна майже 62 метри. Максимальна швидкість – 32 вузли. Озброєно «Саар-62» дистанційно керованою установкою «Тайфун», ракетним комплексом МЛС «НЛОС», двома модулями «Міні-Тайфун» та парою 7,62-мм кулеметів. Туреччина не купуватиме китайський зенітно-ракетний комплекс HQ-9. Причина – відмова Піднебесної передати технології виробництва зразка. Контракт вартістю майже 3,5 мільярди євро було укладено ще 2 роки тому. Тепер Анкара розраховує виробляти власні системи за допомогою відомого світового виробника. Збройні сили Республіки Корея почнуть розробку та виробництво наземних безпілотників для ведення розвідувальних та пошукових операцій. На реалізацію проекту планують виділити $702 мільйони. Процедуру розпочнуть у 2017 році, а 2024-го південнокорейська армія має бути укомплектована більш ніж сотнею таких машин. У Швеції завершилася серія випробувань перспективного ударного стелс-безпілотника «Нейрон». У програмі бере участь 7 компаній на чолі з «Десау Авіатон». Всього було здійснено 3 польоти, під час яких перевірили малопомітність дрона, систему озброєння та метання різних видів боєприпасів. Перший політ апарата відбувся в грудні 2012-го. В Дубаї показали перший в світі безпілотний літальний апарат, в якому 80% деталей надруковано на 3D-принтері. Виключення складають реактивний двигун, авіоніка і шасі. Апарат має розмах крила у 3 метри та важить 15 кілограмів. БПЛА здатний розвивати 240 кілометрів на годину. Від виникнення ідеї до першого польоту у пустелі штату Юти минув рік.
Французька авіація скинула 20 бомб на сирійське місто Рака, яке вважається столицею терористів Ісламської держави. У операції взяли участь 10 з 12 літаків. Також на боротьбу з терористами Франція відправила авіаносець Шарль де Голь. Росія цього тижня оновила свій репертуар у Сирії підводним човном та стратегічними бомбардувальниками Ту-22, Ту-95МС і 160. Нещодавно читав фейкову новину про те, що єдиний російський авіаносець відправили на війну до Сирії, хоча адмірал Кузнєцов перебуватиме на капітальному ремонті до 2017-го. 4 роки тому росіяни, напевно, дуже зраділи, коли на горизонті замайоріли 2, може й 4 вертольотоносці класу «Містраль». Але щось пішло не так. Універсальний десантний корабель-вертольотоносець сімейства «Містраль» може виконувати 4 види завдань. Десантувати на сушу моторизовані військові підрозділи, приймати та обслуговувати бойові гелікоптери, виконувати завдання плавучого шпиталю чи командного центру у масштабних операціях. Окрім екіпажу, це велетенське військове судно одночасно прийме на борт 16 багатоцільових або 32 легких гелікоптери, до 70 бойових машин та 450 бійців. Підрулюючі гвинти на носі і кормі дозволяють вертольотоносці обертатись на місці. «Містраль» може автономно виконувати завдання упродовж місяця і за цей час здатний обігнути півземної кулі. Цей корабель потрібен державам, які мають певне морське узбережжя, і країни, які намагаються здійснювати певні, скажімо так, військові кампанії або з прикриття своїх сил, або для зміцнення певних, скажімо так, наступальних дій. Розробку проекту «Містраль», названого на честь сильного вітру, почала у 1997 році французька державна компанія військового кораблебудування DCNS. Поки існує всього 5 таких вертольотоносців. 3 стоять на озброєнні військово-морського флоту Франції і мають назви «Містраль», «Тонер» та «Дісмют». Для Росії вони побудували «Севастополь» та «Владивосток», які мали дислокуватись в однойменних військових портах. Ще 2 одиниці Кремль планував скласти на Балтійському заводі і назвати «Кронштадт», «Азов» чи «Петропавловськ». Російські моряки навіть пройшли спеціальну підготовку у Франції, після чого виходили в море на вертольотоносці «Владивосток». Але через анексію Криму та агресію на Донбасі з Кремлем розірвали контракт вартістю 1 мільярд 200 мільйонів євро. Якщо порівнювати з французькою версією, у російській бортові системи та пристрої русифікували. Борти посилили для використання кораблів у північних широтах та в льодовиках. Передбачили додаткові місця для встановлення озброєння, а також дещо змінили житлові умови екіпажу. Російські гелікоптери вищі, ніж ті гелікоптери, які визначально були на французькому проєкті під власні гелікоптери. Тобто довелося збільшувати висоту палуб і висоту ангарів. Російські військові обрали для «Містралю» вертольоти К-52К, К-29 та К-27М. Французи обкатали на кораблі 8 моделей своїх гелікоптерів. Зупинились на NH-90 і єврокоптер «Тайгер». Це гелікоптери, які повинні мати певну, з одного боку, потужність, інше мати складні лопаті, які дозволяють ці несучі винти комплексувати в такі достатньо малогабаритні простори, щоб можна було ці гелікоптери ставити там один до одного щільно. Для пересування гелікоптерів тут використовуються 2 підйомники, кожен з яких впорається з 13 тонами. Під містками керування розташовані командний центр «Містралю» площею 850 та шпитальна 750 квадратних метрів. Під політною палубою спроєктували вертолітний ангар, а ще нижче – дворівневий ангар для колісної та броньованої техніки. У задній частині – докова камера із швидкохідними катерами. Для контракту з російськими військово-морськими силами ми інтегрували у «Містраль» 4 невеликі десантні човни чи 2 катери на повітряній подушці. Усе, щоб транспортувати техніку чи персонал. Катери можуть залишати судно завдяки задній апарелі, що відкидається. Засобами самооборони «Містралю» є 2 30-мм артилерійські установки та пара зенітних ракетних комплексів. Також передбачено ділянки для встановлення 12,7-мм кулеметів та переносного зенітного ракетного комплексу «Синдбат». Корпус вертольотоносця не броньований. Воєнні морські розказали про те, що «Містралі» тепер нам не потрібні, а вот есть большой десантный корабль проекта 174 «Носорог». Они 2 сейчас на консервации. Александр Николаев и Митрофан Москаленко. И вот эти вот корабли, они готовы, значит, починить, отремонтировать. «Мистраль»-то достаточно плохо защищен, а большой десантный корабль вообще никак не защищен.
Коли будувались Севастополь та Владивосток, французи передали усі технології, які цікавили росіян, у тому числі систему керування озброєння та збору даних «Синіт-9». Кремль у спільних збройних проєктах такою щедрістю ніколи не відзначався. Система зв'язку, яка попередньо планувалася ставити на Містралі, вона була натівського стандарту. І саме це викликало певний інтерес у Російській Федерації щодо того, аби отримати корабель з максимально сучасною електронною начинкою. Та не судилося. Місяць тому Єгипет підписав із Францією контракт на купівлю 2 містралів, побудованих для Росії. Каїр планує розмістити вертольотоносці у Червоному та Середземному морях. З уторгуваних коштів від Парижу Москва отримає трохи менше мільярда євро. За словами експертів, Росія навряд чи перекупить солодку парочку. Швидше шукатиме альтернативи для посилення своєї присутності у Чорному морі, Балтійському та в Арктиці. Это косяк. Это очень плохо. Это косяк. Нагадую, наш конкурс дитячого малюнка сучасної української зброї триває. Взяти участь можуть діти до 12 років. Автори кращих робіт отримують заохочення від мережі військових магазинів «Профодингруп». А наш ефірний час завершено. Побачимось за тиждень.